Самі нас. Споднівна капуста. Рекомендована густота 40-45 тисяч на гектар. Щільна, хороші смакові властивості, добре зберігається, має хороший восковий наліт, можна побачити. Також можливо вживання свіжий ринок та переробка. Не формує бокових головок, як притаманно багатьом. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.